Тернопільщина увійшла в п'ятірку областей, де реалізовуватимуть американську програму лідерства в економічному управлінні. Десятки закордонних експертів консультативно працюватимуть з тернопільськими підприємцями з метою створити та зберегти здоровий інвестиційний та бізнес-клімат в області. Фахівці Американського агентства з міжнародного розвитку вже понад 20 років фінансово та консультаційно допомагають Україні у впровадженні реформ. Одну з програм фонду сьогодні запустили в нашій області. На території Тернопільської області є 43 тисячі суб'єктів господарювання фізичних осіб, підприємницької діяльності, і 5 тисяч юридичних осіб. Це величезний пласт людей, котрі займаються підприємницькою діяльністю, котрі створюють робочі місця, котрі зареєстровані на території Тернопільської області і платять податки. Саме тому наша політика якраз полягає в тому, щоб максимально створити умови для цієї комунікації. В будь-якому випадку, коли є певні ідеї по реалізації програм щодо можливості налагодження більш чесної співпраці між бізнесом і владою, ми тільки цьому раді. Якщо це ми можемо зробити на прикладі фонду Східної Європи, то ми тільки вітаємо такі кроки. Сьогодні ми можемо вже говорити про певний добрий досвід, який ми починаємо реалізовувати на практиці. Це, зокрема, йдеться про реалізацію електронної програми електронного урядування в Тернопільській області, коли цілу систему дозволів підприємець може отримати через інтернет без участі чиновників. І в такий спосіб ми мінімізуємо фактор перешкод в розвитку бізнесу на території Тернопільської області. Налагодити діалог між владою та бізнесом намагаються завжди усі. А оскільки Україна на старті масштабної реформи децентралізації і вже через рік сформовані громади змушені будуть власними силами заробляти гроші для фінансування своїх потреб, стимулювання розвитку бізнесу стане пріоритетним завданням керівників усіх рівнів. Розумієте, сьогодні на ЦВК оголосило вибори за новим законом у 86 громадах України. З них 26 громад, рахуйте, який відсоток, це припадає на Тернопільщину. Тобто Тернопільщина йде попереду створення цих громад. А для того, щоб громади були дієздатними, їм потрібен бізнес, тому що бізнес має наповнювати їхні бюджети. І за рахунок цього обласна рада, як представник місцевого самоврядування, є стороною підписання цієї угоди з метою мобілізувати наші громади для накопичення власних бюджетів. Тому що від накопичення бюджетів це фактично буде життя цієї громади. Програма розрахована на 5 років. Допомога американського агентства обмежуватиметься безкоштовним навчанням, тренінгами та консультаціями для місцевих бізнесменів. До кінця цього року у нас планується вже ряд заходів, практичних навчань, як для представників громадськості, для представників бізнес-асоціації, так і для державних органів виконавчої влади, це місцеве самоврядування, щодо регуляторної політики, аналізу впливу нормативних актів, які приймаються саме на процеси, які відбуваються в малому середньому бізнесі. Це буде практичне навчання, яке проводиться буде тут, в Тернопілі. Ми готові навчати, консультувати, створити мережу підтримки для малого та середнього бізнесу в Тернопільщині. Ми скоріше надаємо консультативну технічну допомогу у створенні, так скажемо, середовища. Тому ми не будемо надавати безпосередньо фінансову підтримку. Керівники фонду проаналізували основні проблеми, з якими стикаються бізнесмени на Тернопільщині. Це хитка регуляторна політика, складність в отриманні ліцензій, дозволів та міжнародних сертифікацій. Питання сертифікації по європейським нормам, питання відповідності всім технічним вимогам достатньо складне. І ми хотіли б навчити місцевих підприємців, як працювати з Європейським Союзом. Фонд співпрацює з Міністерством економіки, яке розробляє стратегію ведення малого та середнього бізнесу. Тож така робота мала б стати містком між урядом, законодавчою владою та безпосередньо суб'єктами господарювання на місцях. Саме робота нашого юридичного компоненту, вона полягає в тому, щоб ідентифіковані проблеми, проблеми, які ми почули на регіональному рівні, були опрацьовані нашими юристами, фахівцями, які працюють в рамках нашої програми, розроблені необхідні законодавчі ініціативи за підтримки, скажімо так, і голос регіонів. І ми маємо професійний такий склад експертів наших, які просуватимуть ці законодавчі ініціативи на центральному рівні.